Сьогодні наш заклад отримав гарний подарунок від Андрія Васильовича Півня у вигляді 14 фетальних доплерів і двох кардіотокограф. Така кількість необхідна того, що фетальні доплери мають знаходитися в кожному роззалі, тому щоб не переносити один фетальний доплер з одного роззалу в інший, будуть знаходитися в кожному родильному залі по одному фетальному доплеру і використовуватися для вагітних. Це обладнання використовується широко у всьому світі. І на сьогодні це є єдиний засіб, яким можна фіксувати стан плода. Два кардіотокографи, які нам сьогодні подарували, вони з можливістю фіксувати стан у вагітну, яка виношує двійню. Я мав на меті щось зробити особливе, тому що моя дружина проходила лікування і періодично перебувала тривалий термін часу. І я знаходився і в коридорах, і бачив і спілкування людей, того в мене виникла обов'язково така ідея, що я маю щось зробити добре, подякуючи за те неймовірне щастя, яке їм подарив всі ті лікарі, яким я сьогодні подякував від своєї родини. Не тільки я особисто, а й компанія, якою я являюсь генеральним директором, має декілька стратегічних напрямків, які спрямовані в розрізі благодійності в сфері освіти, науки та саме медичного напрямку.